Юных участников конкурса любительских видеороликов «Стоп насилию» наградили в Одессе. Всего в проекте приняли участие 17 общеобразовательных учреждений города. Третье место заняла школа номер 111, второе – 117 и первое – номер 15. Команды победителей, соответственно, получили в подарок зарядные устройства, часы и портативные колонки. Остальных участников отметили дипломами. И мы сразу подумали, что необходимо подчеркнуть тему именно домашнего насилия, потому что всегда все начинается именно с дома. Отмечу, конкурс проходит уже во второй раз. Результат такий, що в цьому року прийняли участь набагато більше шкіл. В тому році було близько 10 шкіл, зараз їх вже майже в два рази більше. І це ми бачимо, що це дітям цікаво та важливо. У нас же в місті є програма, міська програма з сімейної гендерної політики попередження домашнього насильства та торгівлі людьми. І в рамках цієї програми ми започаткували конкурс «Стоп насильству» спільно з управлінням поліції, департаментом освіти і науки і департаментом праці та соціальної.